Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі, з цікавими. Сьогодні безумовно буде одна з таких, тому що у нас сьогодні, я ж повторюсь, маркерний гість, людина, з якою цікаво відслідковувати тенденції. Останній раз, правда, пан Олексій у нас був зовсім недавно в ефірі, але ну, фішка в тому, що Gone просто зараз right події настільки швидко йдуть, що тут чекати по два місяці якось не випадає, якщо чесно. Тому що у нас на носі, є, от буквально, от, ну, в принципі, американські вибори вже йдуть, якщо що, ще з вересня місяця, але прямо от. День голосування, так би мовити, тільки що молдовські вибори, молдавські, точніше вибори були. Коротше, от ті от три точки: грузинські, молдавські, американські молдовські. вибори, молдовські. Напевно, ну от... якщо країна Молдова, то да по голосу ви зрозуміли, що це Олексій Голобуцький, друзі, песимістичний політтехнолог. Так, добрий день, пане Олексій. Добрий день, добрий. Ви, а от це ваше оце, американське, ви думаєте сподобатись новообраному президенту, хто б ну, ним не питає? Так, тут розумієш, тут як не. Тут. А Грейт Аген. І Харріс, і Трамп. А де Грейт Аген? мейк, типа. Бачите, це не за Трампа. Це просто, що Америка Great Aгент. Ну не за Трампа. Да? <свят> так, так, так? Ладно, жарти жартами. Пропоную, до речі, розпочати не з американців. Про американців ми зараз поговоримо. Мені цікаво, твої, враховуючи твій. Оптимізм по життю в плані всього, те, що відбулося в Молдові, як ти оцінюєш ці вибори? І головне, от дуже цікаво той момент, що я, от коли не задивлюсь, чи українці розуміють, що от тепер ця модель, коли дуже часто голоси вирішують не тих, хто живе в країні, а поза межами. Це тепер для нас дуже навіть реальна історія, враховуючи, скільки там 5, 6 чи скільки мільйонів українців зараз знаходяться поза межами країни. І я не знаю, скільки з них повернеться, коли там умовні бойові дії закінчаться. Коротше, дуже цікаві твої міркування, спостереження, і все що ти можеш сказати про ці вибори. Ну, я розумію, це дуже цікава тема. Я про, над нею думаю, вже декілька тижнів. Як це е, діаспора, скажімо так, так, як, красиво, так. Як воно буде відображатися на виборах? Бо ми бачимо, що. В Грузії це не допомогло, а в Молдові все ж допомогло, Бо повинні розуміти, що в самій Молдові Санду вибори програв. Уніка... Особливо мені подобається, звичайно, це Гагаузі. Я був там три роки назад. Ну, це чесно, це я, я, я все розумію, як можна жити в Країні в одній країні, коли. За кандидата в президенти діючого президента голосують 2% населення. Це якийсь заповідник, просто ну судячи з усього. Тут національність не має значення. А чому, до речі, до речі дуже цікаво, чому в них так сталося, чому саме гагаузи? Тобто, це ж наскільки історично, це взагалі, я так не розумію, по суті, дуже... турки, яких виселили, виселили туди. А, тут розумієш, тут історично це перше дуже маленьке населення. Дуже мало. Ну, це, це вплив вплив на. Окрему етнічну групу, яка знаходиться в оточенні інших абсолютно, і по мові, по абсолютної А чому росіяни не турки, наприклад. Я от чого не розумію. Турки там теж працюють. Так а чому вони? Ну тому що ну тому, що туркам важко говорити з поставками. То слухай, якщо в, в столиці їхнього камераті стоїть пам'ятник Леніна, якщо там а, ну Савок Савком, це три роки назад я був совок Савком. Ні, я розумію, мені цікаво, чому так? От я розумію, наприклад, на жаль, коли вибач, українці етнічні. На півночі Молдови, які живуть там, бєльці і так далі, які всі такі ватні, що там просто. ну Це я розумію. Ну, у нас Створені теж клави, які, які керує, керують мафіозні структури. Mm -hmm. От і все. і Вон Вони, вони я просто зациклені. Я ж, не, я ж не переконаний, що всі ці голоси, які віддані проти Санду, що вони є. Щирими, скажімо так, так? Просто це такі малесенькі анклав, які дуже легко контролювати. А скільки їх там людей приблизно? Я, я пам'ятаю виборців, там 60 тисяч. Господи, а... це менше це маленький Київський, навіть не район, а да, мікрорайон. Да. Да. І, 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 і це, звичайно. Але проблема не в цьому. Є ще Придністров'я. Проблема в тому, що Молдова дійсно дуже бідна країна. Угу. І в Молдові, як виявилось, в принципі, можна купувати. Залякувати, працювати все ж таки, я сподіваюсь, ми повинні розуміти, багато хто не розуміє, що насправді поки що нічого не вирішено з Молдови. Абсолютно нічого не вирішено. Найважливіше відбуватися буде в наступному році. Вибори бо це вибори парламентські, бо це парламентська країна. Президент має певні повноваження, але все одно вирішує такі стратегічні питання, вирішує парламент. І це вже оце буде битва дуже серйозна. Я думаю, що Росія Шорт. Оцей мільярдер, який сидить в Москві, і який, в принципі, і корумпує цю країну по максимуму, як тільки може. Платон, там відомий олігарх, що знаємо, так mm -hmm. десь там дуже цікавий момент, такий, який ну просто так. Я ні, ну це треба дійсно жити там і чи постійно цікавитись кожен день. Але згадуються, там була кандидат в президенти Наталя Морар, Мор, Морарі, здається, так це дуже відома. Дуже відома журналістка була в свій час. Вона зробила кар'єру на тому, що колись зробила дуже такий сенсаційний в 2007 здається, російський матеріал в Росії. Вона в Росії, звичайно, працювала так? З приводу каси, хто каса Путіна, і її вигнали, ледве не посадили. Це 2007, це ще ліберальні там, відносно часи, ну, відносини ліберальні, І заборонили в'їзд в Росію на 4 роки. Це супер там демократичний такий символ нової Молдови. І тут вона, виявляється, для мене було, що вона має дитину від Платона, цього mm. олігарха, так? і вона вже зараз стоїть на таких проросійських позиціях. Тобто, мало того, що він її, так би мовити, ну сам розумів, що зробив, ще при... Тобто, виходить, в принципі, це така справа. так? Найголовніше це гроші. І це тут... Як з Грузію, да, виходить? Так, та сама і, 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 исторія, тут, і, та? і тут, і тут, і тут, якщо конкурувати, так, от конкурувати, тому що, ну. В принципі, коли тобі дають 100 доларів, як грузинам чи молдованам. Так візьми і прогнозу, за... як хочеш. Там є механізми, які контролюються все. І тому ці анклави, типу Гагаузі, там, і інші, їх легко контролювати. Ті один одного знають і ну, є технологія, виборчі, як слідкувати за, за результатами. Не тільки фотофіксація, але є. Слуха, в інці-кінці вони розуміють. Ну, ти вичислити, хто не проголосував, чи проголосував не так, як треба, буде достатньо просто в такому маленькому. Е, та ж повинна масово бути, так? От 2% не проголосували за Санду в Гаузі, наприклад. От 2% от це те, що можуть самі по собі там, тимоти, е, зробити. Але я про інше. От е, Євросоюз збирається дати Молдові там, щось під 2 мільярди доларів на зиму, ну, щоб. Підтримку, так би мовити, да, штанів там все інше. Це, це великі гроші для Молдови, але це велику частину населення не сприймає. Ну, не так, знаєш, як українці там. Да, все розкрадеться, нічого до нас не дійде і тому подібне. Росіяни працюють зараз, почали працювати більш адресно, а більш конкретно, так би мовити. Серед своїх усіх агентів, і що в Грузії, і що в може ти Черновецький почав консультувати. Знаєш, ти ж пам'ятаєш, як у нас Черновецький в Києві вибори вигравав? Такі правильні, красиві, такі ланцюжочки бабушек. Це питання, це питання корупції. Виключно. Ну а це не корупція? Ні, а це це питання стратегічного вибору. Тут ти а. вибираєш. Що Черновець? Слухай, ну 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 Ні, я менето дика йшов Чорновецький. Хто там були, там які б не, не займалися? Ти вже я, тим же я самим. маю на увазі, що він побудував ідеальну схему, так називаємо Ну що я тобі ну, так, Той, ну Такій бабушки Чорновецька. А ти що я тобі пояснювати маю, Ти без мене красно. Я як приклад маю на увазі, що в нього була ідеальна система, яка йому допомагала отак виграти вибори і все. Одним словом в Молдові. Це слава Богу, з допомогою діаспори не спрацювало. Але якщо перекидувати на Україну, ну це зовсім інша історія. Зовсім я вже не кажу про кількість людей, що це ну об'єми зовсім інші. Хоча технічно можна і з такими об'ємами організувати виборчий процес за кордоном. Але це треба ж стати на консульський облік. А ти знаєш, що не всі... це велика проблема, да? ну це проблема, так дійсно. Проблема для навіть чисто логістична може бути проблема. Ні, Ну це це проблема ще й і... військового обліку. Так, да, Військового обліку, якщо і тому чоловік? подібне так. Ну, жінкам може бути банально незручно. Наприклад, ти живеш там на півночі, а консульський там чи цей тільки в іншому місці. Ну тобі просто тупо незручно їхати. Я таких випадків знаю чимало. По-друге, я по-друге, я ну, все ж таки розумію, що одна справа, коли дуже активна частина, яка не хоче жити а в, а, в бідності. Активно, це молоді, середнього покоління люди їдуть за кордон, Молдава, Ван чи грузини. Вони працюють. Це люди з якоюсь життєвою позицією. Ну, не хочуть вони. Вони просто не тому, що війна в країні, так? не тому, що там. А от конкретна економічна еміграція. — Ну, як у нас до 2014 року, так я це би. одні люди. Так, А на... зрозуміло, ну, що війни злякалися як і ватники, так і патріоти і тому подібне. І тому там, я думаю, такої, от прямо, як от. Молдавські результати показують, да, що 80% за Санду і, і все інше за цього прізвища, якого не зможу вийти. Стає на глу. Стає на глу. Да. Я думаю, що так, у такого прямо розриву на наших виборах а, не може бути, тому що це. Інша специфіка ну, інша я... специфіка, інша кількість, інша ментальність, інші причини від'їзду да, образи на державу. Але от дивись, чому я просто спочатку цих двох виборів? <кх> ну, по-перше, тому що та ж Молдавія для нас супер важлива, якщо хтось не розуміє, приходять проросійські сили, і в Придністров'я пропускається російський континент. Ні, це, це дуже серйозно для нас. Я це це так дуже просто щоб розуміли наскільки це серйозна ситуація, але як писав в Фейсбуці, що можливо придеться провести свою спеціальну військову операцію. Да, да. Це не був абсолютно не жарт, тому що у нас в іншого виходу просто немає. Тому що у нас так проблем тупа купа, а тут ще в тилу отримати а, біля Одеси таку от фігню, скажімо так. Да? Мало, це, і все, так там є. Просто і що вона так. є, але вона все ж таки контрольована. Так? Ну, Куди по суті. Нема не, не, не всього, в, як це називається, Господи. да ні, Не можна прилетіти тут ну російським да, да, літаками і тому подібне. Тому не можна там накопичити якусь певну таку неприємну для нас. Хоча знову ж таки, росіяни, якщо захочуть це зробити, вони можуть це зробити через Євросоюз з агентами, пару тисяч, але це все одно це дуже довго. Ну, Палівна, на дорого, довго. Так. Та а, і... Але якщо би захопили, ще вони можуть захопити владу в Молдові. так? Можуть. То це були б для нас дуже великі проблеми. А з Грузією з все, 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 все стало на свої місця От сьогодні, через декілька годин. Якщо вони не спробують за пару днів якимось чином перевернути ситуацію, я кажу про опозицію. Так вони збираються мандати не брати, наскільки я розумію. Ну, ну Ти та розумієш там по Конституції дуже така складна річ. Ну не візьмуть, вони просто не будуть приймати участь, вони будуть Грузинська, потім, Ти розумієш. Там проблема ще ж в якості списків. Ти відмовляєшся, потім ті, що йдуть після тебе. А виявиться, що 20-30 куплять просто примітивно. Да? Ну в собі, якщо ти займаєш там, я не пам'ятаю, на 150 зайця місць. Так? Ну, от ти займаєш, там соте місце. В тебе, коли ти, коли, ти, коли ти вписував туди, ти знав, що у тебе не жодних шансів стати депутатом. Тут приходять. І дають там. Грузія бідна країна, дають mm -hmm. там тобі там, 10 тисяч доларів. Кажуть, ти повинен отримати мандат, і, типа, будеш сидіти в парламенті, будеш депутатом і будеш там з нами разом сказати. Можеш далі залишатися типу, опозиціонером, так? Тому це все складна система. І, mm -hmm. і, і довга при тому, так, історія. Отрим... Якщо ви дійсно маєте докази, що вибори були вкрадені. І сфальфіковані, тоді доведіть це і робіть щось з цим. Якщо у вас нема доказів і все було чесно і нормально, ну тоді все жопа, грубо кажучи. Тобто да? грузини свій вибір тоді зробили, виходить. Так, грузини тоді свій вибір зробили, і вибір він. Бабло. Я, я, я сказати, отак от кидатися, полюватися в сторону. Ну, Ні, бабло, грузині. просто бабло і все. Не, не просто бабло, це спок. Ну, ну, спокій типу. Спокій. Ну, слухай, ну сидять люди, які. Зрозуміш, що міста ж ти проголосували зазуміло, за опозицію? Угу. Дуже бідна провінція. Дуже бідна провінція. От, і, то, ще села сказати, там, що так. прямо від цього, від того, що Росія зробила з Грузії транзитну країну і там ще плюс релоканти, плюс ще там багато того, що відтримує а, Грузія від Росії, що це прямо так змінює життя. Цієї провінції ну не сказав би так, да і туризм російський не так. Ну це живуть це, Батумі, Тбілісі, там живуть. Ну це залякування. Вони люди чого найбільше бояться, і який знову. страх в нас буде після цього всього. Куна як нас, якщо закінчиться війна? Це То буде страх знов... повторення да, так? Да, да. і це страх буде жити через декілька поколінь буде жити так. Чогось, ну, най... Най... найстрашніше, що може бути, це війна. Ну, так, так, Вони ну, пам'ятають, є ні. покоління, які пам'ятають громадянську війну, пам'ятають війну 2008 року, так? Вони бачать, ну, навіть найтупий грузин, який нічого не знає з історії СССР. Він бачить, ну, дивіться дивиться на мапу. І дивиться, яка величезна Україна, і та і та потерпає, так. Що Грузія? Вони ж на цьому грали, грузинська мрія. Що, mm -hmm. що, що у нас взагалі? Ну, з нами ніхто воювати навіть не буде. Нас просто візьмуть, в, в, е, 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 ну. Баранні рог, да, скрутить, да, скрутять баранній рох, так би мовити, хоча для грузин це не найжитливіше. Mm -hmm. Вони вип'ють з нього. Це, з баранній руху. Mm -hmm. Якщо буде що, ну, <laughs> да. а, тобто у груз, грузинів немає жодних шансів проти агресії Росії. Хоча знову ж таки. Я, ну, звичайно, що це маніпуляція. Звісно, маніпуляція. Тому що ну, влазити ще в Грузію Росії в даному етапі це просто, можливо, наступний етап, але знову ж таки, це повинен пройти час. Якщо проблема в імперіалізмі і, взагалі, в такій агресивній зовнішній політиці, в тому, що агресор дійсно не сприймає нормальну, так би мовити, логічну. Якусь постанову питання, так? От що ви виграєте від того, що захопити Грузію? Ну, крім Гімарої, нічого, так? Не скажи. Ну, Не скажи. Ще раз скажу, поки що на даний момент той варіант, який вони робили, він набагато простіший. Не скажу, що дешевше, але простіший. Це просто мати а, а, маріонетну владу. Басально, да. Да, і все. І вони все те. Ці будуть волати, вона найсмішніше, ці да, будуть волати про ЄС, про НАТО, що вони всі там європейці, щоб туди-сюди, але свою задачу Грузія виконує. І в неї, в Росії для неї ще є роль, яка ще не використана, так? Це роль боротьби з Вірменією, що Вірменія, так би мовити, захлинулася, тому що через те, що якщо ну, вона повністю тоді оточена ворожими так чи інакше, державами. Так? І на певному етапі всі її проєвропейські. І такі прозахідні настрої може тут з тим, що просто треба буде ну таке питання, так те ж саме встане, от як грузинська мрія. Що прийдуть росіян чи просто росіяни дозволять азербайджанцям добити вас з турками разом? Так просто типу, скажуть, До, добре забирайте все одно, ну, це, це ж типу єреванське ханство, це ваша земля, і, і в принципі та Вірменія ну історично знаходиться на турецькій території. На... А може, це Туреччина виходить на вірменські території історично? Ну, спробуй з Туреччиною повоювати. З Баржанам ще якось можна спробувати. Уже теж не зможна, я думаю, ти знаєш? Там, думаю, можна. Ну, все Вірменам? Вірменам. Ну, при Баржані. Ну, так знаєш, це може так само про Україну сказати. Це... Так вірмени бо тільки в... що воювали. Ти бачив, як? Ну як, воювали програш Вірменії в тому, що вони абсолютно. Переоцінили свої можливості і mm. жили так протягом останніх 20, просто 20 років мінімум. Так що, І вони були впевнені в Росії в чому господи. Якщо б Росія зробила те, що вона зробила 20-му році, зробила це на 10 років раніше, у вірменів було б час підготуватися до війни. Вони впевнені були. Що, ну як це так? Ми найбільші союзники, ми православні, ми взагалі там, ну, взагалі вся історія Вірменів в Москві живе більше, ніж самі Вірменії. Ну, це я жартую, звичайно, але все. ну, М -м -м -м, тут, може тут, не тут, Там, куди не плюнь, там це, сіманян, там тут, ну взагалі, да? ну, так? І ти б знаходився в такій ситуації. Так само, би, ну, слухай, ну як можна? Або вивело, що в цих геополітичних ігрищах, де а, якийсь пашинян, який обраний. Знову ж таки, на революційній такій хвилі для Путіна він чужий завжди буде ну, чужий. Конечно. А Аліїв, який отримав від батька, так би мовити, да, це типова азійська сатрапія, так? Да. з звичайно модернізованим обличчям. Тобто зрозуміло, так там нема такої ролі ісламу. Це логічно, це нас е, грубо кажучи, це спадщина Радянського Союзу, в тому числі. Але все це це не вільна країна, абсолютно не вільна країна, але йде рента, ця ж сама нафтова. Ти розумієш, що? Ну чим відрізняється Аліїв від інших, багатьох інших. Так, що Аліїв а, просто цю ренту вкладав не тільки крав, його клан, так? Чим займається будь-яка. А він ще й вкладав в ВПК, в, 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 цю, в, ну, в армію і так далі. так? так? Ну, я кажу про про конкретно, так би мовити, да. І добився свого. Тому втрата Грузії потенційна, так? вже, Я думаю, вже втрачено відсотків на 80, шанси ще є, але на 80% втрачено. Ну, принаймні, поки Росія є в такому статусі, в такій силі, це величезні проблеми, в тому числі і для Заходу, і, і для України, так би мовити, так. Бо це Росія показує. Приклад того, що. Ну, от як вони скажуть, ну, от, типа, от в, почнуться у нас переговори через якийсь час, так? Або Може, вже почалися. Та, Або почалися. Ну, не знаю. І вони кажуть китайцям, індусам, індійцям, так, дивіться, ну ось, дивіться, от і територію ми в них заграбастали, так? І воювали з ними. І все таки інше, але все одно там режим знаходиться демократично обраний режим, який типу, нормально до нас відноситься, і ми до них абсолютно нормально відносимось. Ми від України багато чого не вимагаємо. Ми від грузини ми ж не вимагаємо відмовитись від грузинської мови, від прапора, угу. навіть від ЄС не, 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 не просимо їх відмовлятися. Так? Просто треба, щоб зовнішня політика була під нашим контролем, так? Ну і щоб це не була ворожа до нас держава, так? Що не ну, будь-яке прохання там, вони виконували. От ми хочемо таке саме з Україною. Ми не будемо вимагати там, ліквідації державності там, і все інше. Ну, наприклад, я, просто, я розумію, що це все поки що гіпотетичне абсолютно е, міркування. Бо знову ж таки, ми, ми, ми маємо інформацію, що нібито якісь переговори тривають е, на якомусь рівні. Підтверджень цього нема абсолютно. Що Путін, ну скажімо так, для чого йому ці переговори саме зараз, коли ще не обвалився там не один фронт український по-справжньому, так? Тому найкращі переговори, це коли от, мріє, так би мовити, так? Коли все почне валитися, як от розповідають деякі військові експерти, чогось треба вже сьогодні подивився десь. Я не пам'ятаю призвичь, не хочу казати. Якісь хороший, людина, хороша військова, каже, що нам треба окопуватися вже біля Києва. Мовляв, треба готуватися, будувати і тому подібне. Бо це я взагалі вперше чую, чесно кажучи. Це сьогодні, от, от буквально. Що треба. Ну, це розійшлося усюди, тому я і тому я і. Про роки. Київ? Так, да, що треба окопуватись під Києвом. Треба будувати оборонні спорудження і взагалі готуватися до найгіршого бо найгірше може прийти... Я, до речі, з ним до певної міри погоджуюсь. Ну, ми міркуємо постійно в ситуації, яка от, нам. Ми забуваємо, як росіяни пройшли на початку війни по півдню. Ця ситуація її можна масштабувати на якусь іншу територію. Уже так? ні. Уже ні. Ну, така ситуація, як була 24 лютого, тим на 24 лютого, вже, звичайно, не повториться ніколи. Це очевидно по тій простій причині, тому що вже просто якби ми вже знаємо, де вони я, можуть я, піти. Я в як... 23-му році чув від величезної кількості людей, що нам залишилось буквально трошки марш-бросок, і ми в Криму. Ну, я таке ніколи не казав. Ну, я не про тебе кажу зараз. Я просто кажу, що зараз я, наприклад, взагалі нічого не кажу стовідсотково, бо історія і реальність вона ламає всі. Ну, дійсно, ну, ви собі ситуацію. Навіть на початку війни, навіть на початку війни, що може бути реальністю участь іншої держави, саме в людському факторі в війни проти нас. Да? От, Ти про Білорусів такої, зараз Я говор... про північну Корею кажу. Ти про Білорусів зараз говориш? Ні, я про північну Корею. А, зараз ну скажу. це, да. Да. Ну уявити собі, так? Ну важко. Важко. Про Білорусів, до речі, ми були впевнені, тут не ми. Багато людей на цьому зробили, до речі, на хайпі. І мої знайомі, і все інше, на хайпі, що Білорусь ось ось веде свої війська. І тому подібне, але бачиш, до сих пір цього не відбулося. Ну, Бо Лукашенка. Не не хоче. І, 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 і ще раз кажу, це ми можемо зараз там, це все, все, все розповідати про те, що ми розіб'ємо, що дійдемо mm -hmm. до Мінська і Лукашенка скиде, все таке інше. З, зважаючи на те, що кожен день, я ж не кажу, що я в це вірю, чи що це правда, але кожен день з заходу, з наших внутрішніх цих джерел сипиться. Да? Що нас, ну як там американці пишуть, да, людей залишилось на 6-12 місяців. І все, нам кріндець. А Росії не крендець, так? Да? Ні, я ж не те, що. Там, я, повір мені, я дуже песимістично налаштований, але просто треба розуміти, що на даний момент це війна двох інвалідів. Знаєш, ну, я я те скажу, скажу так: от мені на Росію начхати абсолютно. Мені теж. Якщо в результаті, тут тобто не якщо, а це буде Росія завалиться, але. Під нашими розвалинами, грубо кажучи, це буде наступне. Ну мені якось, ну да, це буде приємно, будемо сидіти, якщо виживемо, будемо сидіти десь за кордоном чи на руїнах пити каву і казати, ну добре, ми хоч так. Якщо воно... Країна не вижила, народу нема. Але в історії, в підручниках, що була отака от Україна, яка змогла в 21-му сторіччі стати, так би мовити, тим чином, який розвалив останню імперію. В неєвропейському континенті. От це щастя приваліла. Да? Да. Все-таки один момент хотів у тебе уточнити. Ще от закінчуючи тему Грузії і Молдови, умовно кажучи, головні ви просто, от, як тобі здається, топ 3 головних висновків, які треба все-таки нам зробити, дивлячись на ті вибори. Нам. Нам. Ну, і, треба... і Грузії, і Молдови, просто от, за узагальне. От як ти тебе б спитали, от, тобто три речі, які ми маємо розуміти: чи топ тобто, три загрози, чи то, чи ще якісь висновки. От що, що завгодно? Просто цікаво, твої ну, перше, перше, що треба цю війну закінчувати на сприятливих умовах mm -hmm. для нас, яким чином створити механізми контролю впливу Росії на Україну не тільки внутрішня, а й зовнішня так би. Мовити. Так? Це не тільки гарантія безпеки, бо є різні механізми впливу на державу. І Росія може їх всі використовувати. Ну і те, що, в принципі, нема, нема глибини, коли я чую про те, що ось вже після цієї війни, коли вона закінчиться, у нас буде сформовано у 99% українців якісь. Антидот проти Росії, проти російської культури, проти російського експанізму, експ... да, да, і всього іншого, так це абсолютно не От є конкретна держава, де націоналізм, патріотизм, ну принаймні, такий, такі, як зовнішній, да, не менше, ніж в українців, це про грузинів я кажу, так, які просто ковтаються все те, що їм засовує Росія, поповне так би бути по Погланди. І нормально це почувається. Я це помітив ще в останній раз, коли я був в Грузії. Я помітив цю, всю... я мене мене до Кажу: ну як, ну добре, ну просто це питання навіть не подобається, не подобається. Лепс там і все інше, Киркоров. Просто факт: у вас величезна частина території захоплена з допомогою Росії, як мінімум, да? Якщо не повністю Росія, Ну, Абхазія, і Південна, та -да. Та -да. Да. і ви, ну, це якась, ну, повинна бути, ну якась, ну, типу. Ну, ну, нормальна реакція. Да, ну я розумію, пройшло би 40-50 років з ним там вже все пройшли покоління. Ну це ж було от нещодавно. Це на той момент там 10, менше 10 років пройшло від війни, коли я був. А, як, як це все? Вони ну, кажуть, ну, типа, це ж. Це ж, як ось, це постійно, ми чуємо. Це ж не, це ж не е, прості росіяни, це mm -hmm. ж Путін, так би Я мовити. Розумів. Да, Прості росіяни, вони там хачапурі їдять, п'ють вино, хороші люди. І щоб їм зробити приємне, ми включаємо, ми слухаємо постійно Лепса, ми слухаємо Кіркорова і всяке інше гівно російське, так би мовити. Так, це просто такий момент, який показує, що, що все можливо. Що якщо ми думаємо, що це все закінчиться і, і люди, ну я, я, я просто зараз, я пам'ятаю, в пам мене вбив приклад, десь це було в вересні, здається, я збігав там по району і забіг абсолютно випадково, забіг, ну, дійсно, я не, не, не п'ю пиво з українських цих крафтів, забіг в пивну крафтову, так би мовити, так. Да? Я вже не пам'ятаю, що не патріотично це прозвучало. Ну, я не люблю українське пиво, чесно кажу. Олексію, а... після цього мені здається, пора закінчувати ефір. Бо, ну, просто ну, не люблю. Можна ну, що не любити українське пиво знайти і любити все одно. Добре. Може, ти ще не підтримуєш програму Національний кешбек від президента Володимира Зеленського. М -м. Ганьба тобі! Кеш... Не получиш ти тисячу гривень від Кеш Володимира Олександровича. — <laughs> Ну, ну і що, і що? Забігти в цей капітан. Да, і, і сидять молоді хлопці, абсолютно молоді хлопці, дивляться російський серіал. Very, very, very... Сучасний російський. При тому він настільки відверто російський, що я, я спочатку замислився, ну я просто не знаю, хто це такі. Але як я чую цю московську і російську вимову, я такий подивився, сказав, ну, типу, спитав, що за серіал, вони зразу там замільтішились, там туди-сюди. Типа, ледве не випадково, хоча зрозуміло, що на нього дивилися. Це абсолютно зрозуміло. При тому місце таке, де шахеди, от, це прямо на краю міста знаходиться будинок. Да? от Буквально, що шахеду туди потрапити, ну це просто там елементарне питання. Хоча закінчується ліс, це, ну, розумію, да, да. і починаються багатоповерхові будинки. Я розумію, що, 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 що все. Ну, тіпа, ну, вони будуть сприймати. Тобто, у них. Яка кількість людей, які мають власний досвід загиблих своїх батьків, братів, сестер там, і так далі, ці, звичайно, не пробачать, поки вони будуть живі, вони не пробачать, так би мовити, так? Але ж величезна кількість, яка, яких це війна, нос... ну, типу, неприємності. Ну, да, неприємно. Вони всі хочуть, щоб це все закінчилось, щоб не було. Але далі починаються варіанти. Починаються варіанти, був ніхто. Ну, я цей аргумент я чую постійно. І від людей, яких я поважаю, які це мої друзі, і все це. Типу, це постійно там в окопах розмовляють російською мовою. Да, ну, как... Так вони, Це сука, в окопах, мене вони мають право. Дискусія, блін. не я дискутую, блін. я не маю блін. права дискутувати. Між військовими дискусія, я помітив там, на одному про Висоцького, так? І мені так хочеться написати, але просто і там військовий, і там військовий, так? І вони між собою. Ну, тоді так, да. це де я, я постійно. Проблема не в висоці. Проблема, Проблема в тому, що а, ті, хто сюди засовував це все, пропагував, заробляв на цьому гроші, вони не воюють. Вони в кращому випадку сидять і, і заробляють, і зараз крадуть гроші в Україні, так? В гіршому ліних випадку сидять за кордоном. Mm. Ті люди, які винні війні, які просували це, а ви. А ви, ну грубо, ви пліте кров за те, що хтось вважав, що зробляти, як там я це падло, блін, на одному каналі, який зображує себе зараз, такого патріота він генеральний продюсер чи генеральний директор, не пам'ятаю. Це ти а, про кого? Ну, не хочу казати, бо в нього. І, і... Хоч канал, скажи. Ах, не хочу. Це, ну, що це буде, якщо почують, да. я, я, я ж знаю цих людей всіх, так? Який на цьому каналі, блін, це російський серіал, російська мова. А зараз він просто там з вишиванки не випригує, ледве кожен день зображує себе патріот. І він не відчуває жодної відповідальності взагалі. Тобто люди не відчувають, я там постійно. І це мене взагалі буває. Це буває в нашому цьому просторі інформаційному. Там нещодавно моїх знайомих, там один знайомий став замначальника Маріупольського цього технікуму. Морського вже в формі, так би мовити, а, знайомі, а в... це Мішин. Да. іншого знайомого. Інш знайомого взяли з БУ, слава Богу. Да? Вони гніда, але я їх знаю. Ага. Я їх знав, знаю багато років, знав. Да? З деякими навіть ну, нібито навіть дружили, принаймні, в 90-х та на початку 2000-х років. Але я, ну, я не хочу зображувати себе, що я ну, знаєш, як у нас. Да? Цілку себе зображують, адже половина, да, що як? Я російською мовою? Я російський. Я б знаю таких людей. кажу: ти падло, ти мені розповідав. Ти що найкраще там серіал, який ти в житті бачив, це лік... ліквідація, да? І я тобі казав, як ти можеш це гівно дивитися? Ну це ж повний бред, антиісторичний бред. Да ні, а пухай на, ну оце, я ж. Зараз ти що? згадаєш, він плюнув тобі в обличчя, і скаже, що, що я провокатор, там ФСБшний і так далі. Ага. Ніхто це величезна проблема. Ми, оці всі співаки, оці всі культурні діячі, всі ті чудові люди, деякі, дуже багато чудових людей, в них немає оцього відчуття відповідальності, що вони несуть, що вони та сидять в теплих місцях, а ті нещасні. Величез, 90%, так? я не кажу про пасіонарів, там, націоналістів, люди, які добровольно пішли на війну, для яких це без вибору. Вибір був без вибору, абсолютно, так? Ті свідомі, а от просто звичайні хлопці, які воюків зловили там, які просто так мовити, пішли під мобілізацію, так? Їм, їм каятись ні в чому цим людям, так? Абсолютно. Да, але вони проливають свою кров. Вони гинуть там сотнями. Метр... А ви сидите. І ні, це величезна проблема. І це проблема той саме Грузії, яка не зробила за 20 років ніяких висновків. Ну, коротше, я зрозумів. Твій головний висновок, що якщо хтось думає, що всі ці зміни, які нібито сталися, вони. Які зміни? Ну, які сталися Які зміни? в суспільстві. Які? Ну, з 22-го року, що не менше, вони у нас, що? Що я ще кажу, ну беремо найбільш актуальні теми, наприклад, да, які мені постріли, бо тільки починається тема мобілізації, мені зразу. Тисячі людей абсолютно аргументовано закидують, що на вулиці я якось кур'єром заціпився, що знайомі, що інше. А чому ми повинні вмирати за людей, які крадуть зранку до вечора? Вони займаються тим, що крадуть, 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 крадуть. Ти розумієш? За що трохи. змінилося Ніча історія? В суспільстві? Ні, ні. Що змінилося? Я маю на увазі, ну, блін, Олексій, відкрий, будь ласка, будь-яке соціологічне опитування будь-якого центру і подивись питання по головних гуманітарних, наприклад, соціогуманітарних, там, соціополітичних питаннях. Люди, ну, люд, люд, люди люди, Люди що? зрозуміють чудово, особливо старше покоління, в які часи вони живуть. Ти віриш в соціології? Ну, що віриш, я тобі скажу як професіонал. Я не особливо вірив в тоді. Є стресові ситуації, коли людина. Просто бреше чи не навіть бреше несвідомо, бо вона хоче бути в мейнстрімі. Ні, це, на це, це стандартний це, момент. що люди є такі питання, на які люди. Я це як соціолог з освітою розумію про що йде мова. Просто є такі питання, на які люди відповідають, так як прийнято на них відповідати. Ну так, це факт на даний момент. Ну, тим не менше, я не думаю, що у нас е, нереальні цифри бажання вступити в НАТО, в ЄС і так далі, тому подібне. Це поки що. Це угу. поки що. Це поки що, поки, поки не розвернула ситуація. Бо ще раз кажу, коли е, найвищі посадовці е, в усьому звинувачують, що всі наші втрати і все інше, тому що нам не додали зброю, І до речі, часто вони дуже праві в цьому, так що нам не додають тут третє, четверте, п'яте, десяте, потім нам покажуть дулю. В наступному році, що НАТО нам, ну як завжди, да? останні роки люди почнуть трошки, я думаю, так би мовити. Слухай, ми, ми, ж, ми ж це бачимо на відповідність, як можна голосувати. 80% людей в Грузії кажуть, що вони за ЄС і НАТО. Тобто, коли вони підтримують партію, яка забороняє, робить закон про інегентів і розбороняє там пропаганду ГТБ, чи вони не усвідомлюють? Що таке ЄС і НАТО? Це якісь структури, ну, типу якісь фірми, два, два філіали, так би мовити. Що да? є Росія, там дадуть 50 рублів, а є ЄС, там дадуть 100 євро, так би мовити. Да? От тому їм подобається ЄС. Не цінності, не блин, там, ну, все це свобода і так далі. А конкретно, бо там більше бабла. ну, типа. Ну, побачимо. В будь-якому разі я ж кажу, я цю тему в принципі, і підняв, тому що тут дуже важливо. Я, я постійно це питання кажу, наскільки незворотніми є все те, що нібито от зараз є. Наскільки це можна розвернути? Незворотнім знаєш, що є ну, єдине. Незворотніми це є, це смерть. Ну, да? я смерть десятків тисяч наших Фотов. воїнів. Це незворотня. Цвіт Люди, нації. Так. Коли ти дивишся, я нещодавно подивився, я не знаю, якого часу це Бородая, це депутат, Ну, яка денири де, де, де ну, де Да. Так. ЛНР ДНР займа. Я бачив це відео, Да, да. І коли він каже, він правду абсолютно каже. Вони лайно сюди утилізують, так а вона, ми цвіт нації, практично, да В цьому і смисл. Да і, в цьому це, це, і ми вже це в історії проходили саме з росіянами, так? Коли ми виходимо, а виявляється, 91-рік. Все вже, подарували незалежність, зробили все, що можна. Ну, типу, не треба вам не воювати за цю незалежність, не треба боротись. От все, отримали, да, з об'єктивних абсолютно причин розвалу Радянського Союзу, які ви не приклалися практично. І так? І, а еліти нема, нема людей. Все вичищено. Вичищено абсолютно Добре, так. Добре, давай ми все-таки встигнемо про Америку. то я людям анонсував Америку. Не хочу я про Ні, ну а прийдеться Олексію. Потак... Ну а прийдеться Олексію, Не хочу. Треба було таку рубашку. Янки go home. Я так понял, що. Невдовзі Олексій у нас буде консультувати партію під назвою Українська Мрія. Да? Я так розумію. Да? Це сприймати як перший транш на вступ. Це все чудово. Не пройде таке слово просто. Це грузини, вони більш по-іншому налаштовані. У нас буде українська потуга. У нас потужна партія. А, нормально, потужна партія Зеленського. Не дару ідею, бо так і не Ладно, жарти жартами, але реально вибори. Ну, я ні, я не пропоную тобі сказати, хто виграє Трамп чи Харіс, бо мені здається, цього дійсно ніхто не знає ніхто у цьому світі насправді. Ми ж і... знаємо варіант. Ви... Ну, 50% що виграє, що Камала Харіс. Мене більш за все хвилює, от що хто б не став президентом, все одно ж буде напевно, певний період якогось там хаосу певного, там, передачі влади і так далі. Що буде робити Росія і що буде робити Америка? Наскільки, скажімо, адміністрація Байдена буде, не буде храмою качкою, грубо кажучи, кульгавою. Там дуже багато даних, про які ми просто не говоримо дуже часто, бо нам найголовніше в цьому світу це, звичайно, фігура президента. Але там паралельно йдуть вибори в Сенат і конгрес, так. вибори в Конгрес, і дуже багато чого буде залежати. Тому що, наприклад, я б хотів би, щоб ситуація була така, якщо виграє Трамп, щоб Сенат, ну це ідеальна була б ситуація. Mm -hmm. Сенат і Конгрес контролювали демократи, і навпаки, якщо виграє Камала Харріс, щоб республіканці тримали конгрес, ну як мінімум конгрес, так знаєте, no, так? так. А з точки зору того, що ну це якась рівноваженість буде політики, намагання ну, типу, ці інституції. Да, бо якщо ситуація буде, що Гамала Галяс буде стане президентом, буде контролювати і Сенат, і, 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 і Конгрес, зважаючи на її нереалізовані ліві ідеї. Абсолютно, так як я вона хоче. Ну, це логічно, слухай, і вона в самому соку, так вона дивиться на цих старих, ну цих як назвати ст старих радів, так би мовити. Вона просто супермолода людина. Їй 60, 60 років виконали ну, виповнили. Да, в неї є два строки. Ну, грубо ну, кожен президент орієнтується на два строки, на два терміни, тобто вісім років. Є зробити революцію, як вона вважає, як вважає дуже багато тих прихід, які, ну, грубо кажучи, а, зробити. Ну, Щоб примітивно це пояснити, от всю ту соціальну політику, яку собі дозволяють останні 40-50 років Європа, принести її, нарешті, в Штати, так? Ми бачимо, до чого призводиться соціальна політика в Європі. Не все чудово, так би мовити, да? це, м'яко кажучи, економіка стагнує, тому що занадто величезні витрати на багато речей, які, в принципі. І плюс абсолютно втрачається мотивація просто у цілих поколінь, що в Америці поки що, так поки що, країна, в якій не гарантована до сих пір, західна країна, в яких не догарантований, наприклад, декрет по народженню дитини. В Європі це неможливо апріорі просто. Ну, Таке, да? Де не гарантований робочий час, коли, я пам'ятаю, в Німеччині там, після 3 години в невеликих містах просто все закривається. Тому що по законодавству вони не можуть працювати в певну кінь, ну, грубо кажучи, да? в Ісландії а, на, на тижні минулому ввели чотирьохденний -ден, робочий тиждень. А, я не кажу, що це буде катастрофа, але це буде трохи інша вже Америка, так? І чи буде у Камали Харріс більше бажання займатися Украї... Україною, ніж у Байдена, питання, скажімо так. Тому оці розмови про те, що найбільше, що мене хвилює в цій ситуації, що західні, особливо американські еліти, втратили відчуття самозбереження. Тому що насправді, насправді за цими всіма соціальними і економічними експериментами, так? оця зелена енергетика. Соціалізація, соціалізм в Америці, так? чи повернення до якогось архаїчного стану, як Трамп пропонує. Ну, тобто до Америки там, часів Рейгана, наприклад, так? Та це навіть не Рейгана, я думаю. Це він, він хоче в Америку часів Теодора Рузвельта, мені здається. Та, мені. Я не, ну, я, <гум> я, ну, Теодора Рузвельта, не, не того Рузвельта, ти зрозуміло. І та концепція, і ця концепція має. Має так би мовити свої величезні проблеми. М'яко кажучи. кажучи, так. І найголовніше для нас ну, нас більше цікавить, що з нами буде, так би мовити, це, от, і там, і там, і там Америка втрачає лідерство в світі. Це для нас катастрофа. Для нас катастрофа, а потім це буде катастрофою для Сполучених Штатів. Вся велич Америки побудована на тому, що це країна, яка є світовим гегемоном. Ну, да, світовим гегемоном, так. Не економічним ЄГОН, а економічним, технологічним, технологічним, економічним, військовим, гуманітарним і все, все це повинно саме, власті. коли все є. Да, ми да. бачимо це, наприклад, Китаю, наприклад, да? там нема всіх цих а, моментів, окрім економічної величі, так? І все. І, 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 ну, і от ми можемо тільки от розмовляти про Кит, про, про Китай там, Китай сям, і так далі, і так далі. але якщо але. Трамп прийде. І веде те, що він хоче ввести ці тарифи мита, там, і, все мита і все інше. Ну, тобто зламає глобалі, глобальну економіку. Да, в тому, то, як то, зараз. То, то, то ми побачимо, наскільки швидко здується не Америка. Америка теж постраждає. Від Але цього. Китай здується отак. Да, ну, і Росія, до речі, так. Да. Росія здуватися вже нікуди. Росія просто. Росія Росія. Проблема Росії в тому, що е... без продажу нормального. Нафти. Енергоресурсів, да, від Росії нічого не залишиться, бо за рахунок внутрішніх резервів. Тобто, це не сталінська економіка. Вони просто не потягне. просто не потягне. Ну, звичайно. Просто не потягне, вона клупнеться. А що нам за Трампа поболівають? У Трампу нас же нема гарантії, що Трамп тобі не піде і з Путіним не домовиться, так само, знаєш, і скаже: А, ладно, забирайте. Типа, забирайте. По-перше, на відміну від Путіна, у Трампа більш зв'язані руки і в таких речах. Це один момент. По-друге, ще раз скажу: ну звідки ми, ну, ми, ми постійно впевнені, що Путін захоче домовлятися з президентом, Трамп, з президентом ні, Америки, звісно, да, захоче. ні, що він захоче домовлятися на, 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 на умовах. Не ви, я не вірю в варіант Трамп, що Трамп скаже, забирай Україну. Це удар. Навіть це він розуміє. Він навіть навіть він, тобто не це розуміє, навіть він це розуміє, так? Мене знаєш у Грі, пам'ятаєш, коли нещодавно це здається в інтерв'ю Такеру Карлсону, він такі сказав, де він сказав, що ті, хто вважає, що я проросійська людина, вони просто хворі люди. Піс... До, до речі, це от я з ним погоджуюсь, я так думаю. І після того, як Такер Карлсон я нещодавно побачив відео, розповідав про те, як він спілкувався з дияволом, який намагався вселитися в нього, я зрозумів, що Ой, пробачте, що проблема набагато серйозніша, так? Що ну, реально це проблема 21-го сторіччя, проблема сучасних людей, які е от в намаганні, бо знань є безліч, тому то можливості є безліч, але в намаганні пояснити. Де треба, тому що ну, науково все пояснює, це, до речі, проблема і Трампа, і дуже багатьох, так що всі ці речі, пов'язані з Росією, Україною, це можна розкласти е за економічною логікою, за політичною логікою, так, за систему противаг і стримування, так що якщо, якщо ви з Росією починаєте е піддаватися такому тиску, так? Ну, це закінчиться тим, що перевернеться повністю. Тому що Росія не ті ну, Росі... Проблема в тому, що заміщати Росія не може нічого. От проблема в тому, радянський Союз міг ідеологічно зараз. Там з'явилися, ми читаємо один. День. Це треба звичайно перевіряти, але. Це дійсно дуже цікаво. Скільки Росія скільки радянський союз витрачав на підтримку своїх сателітів. Це сотні жахливі... Мільярдів це сотні. жахливі сотні мільярдів доларів. Цито сотні мільйони тому ж бідна абсолютна країна, так Тебі, і напевно де було туалетного паперу, який да. закупали Фінляндії. Ну витрачали і, і, проблема в тому, що Росії нема таких можливостей, нема. тому що ні, тому що населення не захоче жити як в радянському союзі, не захоче, не захоче. І це Путін, оце він чудово розуміє, так. Він це чудово розуміє і намагається зробити все, щоб населення перебувало в цьому такому стані не голодного а, а, анабіозу. Анабіозу, так, не. але не головне не не, голод, не голодного згоден. Що від голоду людина прокидається і починає щось шевелитися, починає щось 89 думати. 89 дев'ятий рік приходить. Ну так, день, десь да. закінчується це все. Я до речі, не тільки вісімдесят дев'ятий, чотирнадцять це як і 17-й рік приходить теж да, від да. цих проблем. Оце проблема Росії в цьому. Він нібито вважає, що він цю проблему вирішив, хоча насправді не обов'язково, але на даний момент вона здається нібито вирішеною, так? Ну, народ не, не голодує. Не голодує. Не голодує. Це важливий фактор збереження цього режиму. А так ось, коли це все але це, це, це. Треба вчитати, це треба вивчати, треба слухати синг цих Тенк. цинк, тенків, так, да, думки, треба розмовляти, треба ну взагалі бути широкою поглядів людей, людиною. І щоб це вимагало, щоб твоя широта поглядів користувалася популярністю чи розумінням. Проблема, і це не тільки в Сполучених Штатах, це взагалі проблема сучасного світу, що нічого нікому не потрібно, що будь яка падлюка може зайти в Google. Посить забити там, там, слово там, не знаю, політика в, в Сполучених Штатах 19-річчя, і через дві години він буде вважатися професором і істориком з американської історії. Сто відсотків. Олексій, дуже коротко, бо у нас там буквально півтори хвилинки лишилося. То за що нам вболівати на виборах Америки? От... В чому український інтерес? Дуже коротко, але щоб люди нам розуміли. треба болювати, щоб ці вибори пройшли і щоб на щоб прийняла кожна сторона результати цих виборів. Хто б не виграв, щоб без, тому що, без бучі? Тому що да, ми, ми, цього ми, цього ми вже бачили 20-й рік. 20-й, здається, да, да, рік да. бачили Ну це це, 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 це таке удар по репутації е, сполучених штатів. Нам всім країнам цього світу, всім людям, які хочуть жити в, в демократичних країнах. Америка це такий дороговказ, і символ, все ж таки, демократії. Вона не забувати, це єдина, поки Великобританії, країна, яка притримується демократичних поглядів, незмінних по конституції, так, яка прийнята була ще в кінці 18-го сторіччя, да, Таких країн ну, по ну, раз, два і все. На цьому все закінчується, так? І це дуже важливо. Це абсолютно такий факт. От. Оце найголовніше, що збереглася, щоб віра в американську демократію, і що ця система, яка створена була 200 чимось років назад, що вона працює угу. ну. God we trust, или що там треба ще сказати. Це зрозуміло. Ну, правда, In God We Trust. І треба сейчас купюри таку Ну, так з іншого боку. Воно ж там дійсно написано, ну як написано. Масони. Масони, так. да. Вільтербешки клуб. Я перше слово не хочу використовувати, яке долучає до слова масони. Давай, Алексей, давай. Чого Чо бояться після цих ні. виборів? Ні, ні. Ну, в общем, друзі, щепимо пальці, як це називається, і просто побажаємо американцям, ну, щоб а. вони зробили той вибір, який вони самі хочуть зробити. Головне, щоб дійсно Америка залишилася Америкою. От за це. Так, що це означає, не? Ну, Мені цікаво в твоїй версії, що це означає. Це тризуб, я сподіваюсь? Плюс клан А, Це плус клан. А де кому ти п'ять опліцінових зірних подаруєш, Олексію? Ладно, дякую за розмову. Це був Олексій Голобуцький, як завжди, супер оптимістичний. Ну, ви в курсі. Дякую, що дивились, Побачимось, почуємось.